Нацрада реформ підтримала концепцію нової української школи та інклюзивної освіти. Президент України Петро Порошенко підкреслив, питання освіти пріоритетне для реформування держави. Дуже важливо забезпечити однаковий доступ до навчання всім, незалежно від соціального статусу, статі, стартових можливостей і індивідуальних особливостей. Наша школа нарешті повинна навчитися враховувати індивідуальні особливості кожної дитини. Статистика стверджує, що близько 10% дітей складають діти з особливими потребами. Наскільки зараз наша школа готова відповідати цим особливим потребам дітей? Моє враження, що ми ще дуже далекі від цього. І це має бути одним із основних пріоритетів реформи освіти.